Доброго вечора, мої шановні підписники, гості каналу. Всім бажаю гарного вечора сьогодні. Я сижу на лавочці біля двору і випасаю сім'ю Григорія нашого. Дівчата пасуться. Водичкою запивають. Такий Гриша в нас. Гуляють на вигулі. Отак проводжу свій час з користю. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас вигул проходить. У нас просто тут дорога поряд. І випускати самих не дуже хочеться через те, що може переїхати машина. Сонячна погода. І хто ще скаже, пісок. Дуже полюбляють пісок. От куча в нас піска, тут купа лежить біля дороги. І вони їдять пісок. Це, я так розумію, для їхнього травлення потрібно. Ну, та качка не несеться, в принципі, для яєчної скорлупи їй не потрібно. Та, що біля неї йде, це несеться. Вже 12 яєць нанесла. Знов сідає. В квітні місяці вилупила мені качат. І знов сідає. Ну нічого. Та, що пісок зараз їсть. Григорій на стрьомі стоїть. У нас дві сім'ї, але на сімейному, як кажуть, совєті вирішили залишити з двох сімей одну. Так що, хто бажає купити Григорія з качками, то прошу. Ціна невелика, качур робочий, каченята в нього вилупляються, як кажуть, в повному обсязі. Сім'я в нього з 5 качок, ну з них, напевно, дві піде до Яші, а три підуть на продаж. От такі в нас справи. Проводжу свій час з користю. Дівчата пасуться. Отакий нас Григорій. Всього вам самого найкращого.